Збіру фені продовжується. Вже трохи набрав таких. От вони ростуть повсюди. Пішли опеньки. І то твердо. Тільки не в нас. Дивіться вон. Зараз я їх позбираю. Ви можете тільки подивитись. Ви спізнились. Але опеньки є. Можливо, десь в другому місці знайдете більше. Вже трохи позбирали. Видно сліди. Я вже не перший. Так що всім дякую. Підписуйтесь на канал.